Рожищенському ліцеї номер 3 учень під час уроків розпилив подразнюючу хімічну речовину. Як пише видання ВСН, про це повідомили батьки школярів ліцею. Інцидент трапився 30 листопада під час навчального процесу. Наразі невідомо, яку саме хімічну речовину розпилили. Проте школярі стверджують, що це був перцевий балончик. Після інциденту вчителі ліцею одразу звернулися до батьків та попросили забрати дітей додому, оскільки ті, ймовірно, отруїлися. Як розповіли журналістам видання ВСН, батьки школярів, діти почуваються погано, мають кашель та утруднене дихання. У доньки досі повіки припухші, очі дуже червоні і болить живіт. Після інциденту я її одразу забрала. Вона плакала та не могла чим дихати. Вчителька в шкільну бесіду написала, що в школі надзвичайна ситуація, розпилили невідому речовину, у зв'язку з якою у дітей утруднене дихання. Приходьте і забирайте дітей. Приїхала швидка, дітей зі школи виводили під руки. Дочка була вся червона. Вже пройшло декілька годин, а дитина каже, що їй досі в очах все розмите. Малого нудить, малий рве, і йому дуже важко дихати. Як повідомили виданню ВСН у секторі комунікації головного управління Нацполіції, особу хлопчика, який це вчинив, встановили. Це 15-річний підліток. Його дані передали у ювенальну превенцію Луцького районного управління, а його батьків буде притягнуто до відповідальності. У зв'язку із цими подіями у п'ятницю 1 грудня у ліцеї дистанційне навчання.